питання Гулика Прокоповича – можливість легко виймати втулки і рамки з верхнього відділення. Вони не скріплювалися з елементами вуликів ні воском, ні прополісом. Пояснення цього в працях немає. Щодо втулки, це забезпечується поперечними лінійками, по дві в кожному відділенні. Оця лінійка тут на передньому плані. Лінійками. Вони в одній площині з семи поперечками. Так. Знаходяться в одній площині. Я вважаю, що відстань між ними підібрана так, що соти відбудовані за так званою ланцюговою кривою послідовно приєднуються до першої лінійки, після чого будується нова ланцюгова крива з такими ж параметрами, яка приєднується до наступної лінійки, після чого будується нова ланцюгова крива з такими ж параметрами, яка приєднана до бруса і так далі. Товщина лінійок до 9,5 мм. А це, як знаєте, той самий вуликовий простір. І так вона строїться, отсюда причепилися, це не зацеплюється корпус, причепилися і так до самого дна будується. Потім, коли треба, відкривається доступ сюди. Яким чином? Так, на фото тут приведено вулик Черепов в музеї, Чернігівському музеї. Прошу звернути увагу. Далечайте, погано видно. На жаль. Видно. Він відрізняється від оцього одним, що оце місце, оце тут брус оцей, а прорізи під снози зроблені трошки вище. Трошки, оце єдине, чим він відрізняється. Я опустив оці прорізи сюди, після того, як прочитав праці Вітвіцького, де він приводить опис вулика Прокоповича і теж говорить, що тут на рівні бруса зроблено. Але в музеї 1851 року вони підняті тут сантиметрів на 5. Тепер, я довго шукав відповідь на те, чому отут дірка. І подивіться німецький журнал, теж отут дірка, отвір. Зараз я поясню, чому так. Верхній корпус працює, чутно, так? Да? Да. Наступним чином. Отут от підкладаються снози. 5 снозів. У нашому описі ми відійшли від цього. Трошки не так подано. Отут 5 сноз складеться. Снози знаходяться отут. Тепер дивіться, до цих сноз приєднується, складеться ця решітка. Зверніть увагу, решітка зроблена з довільними отворами. І це ніяка не решітка Ганемана, так звана потім. Це просто решітка. Просто решітка, через яку повинні ходити бджоли. В жодному місці в працях Прокоповича немає терміну роздільна решітка або пристрою з її функціями не допустити матку з розплодом верхній поверх. Тому дивіться, вона кладеться отак от. І коли незаселений верхній поверх не заселяється, а просто отут сажається бджоли, тут розмножається і кладеться оця решітка. Все. Це все закрито. Працюємо з цим корпусом. Одним, ну не корпус, це вже знаєте від кіляцей. І заселяється туди. Абсолютно симетричний оцей, оцьому корпусу. Коли перевертається, вирізається відти, перевертається. Дивіться, тепер, коли треба пустити бджіл сюди, виймається ця доска, вставляються рамки, і від рамок, від цієї, ті глухі рамки, от з цієї сторони сюди, рівно від 7 до 10 мм. Закривається, це теж не приєднується. Тепер дивіться. Да, і ця доска кладеться сюди, щоб бджоли не заснували цей відстань. Для чого оцей простір? Довго не міг дойти. А це для того, щоб... От попробуйте отут вийняти цю рамку. Запрополісовано там, запрополісовано тут. Ви її не виймете. Не виймете. І піддати нікуди. Тут
Отак. Отак. Але основне, подивіться, отут 7-10 мм хвостик зроблено. 7-10. Це той самий вуликовий хвостик. Так це ви самі придумали. Я придумав. Але, підожди. Саша, спасибі за підказку. Не придумав, а побачив. Прокопович підкреслює, рамки Губера. Вліз в інтернет і подивився, що таке рамки Губера. І знайшов. Отут посаджені на чопик. На чопик посаджені рамки Губера. Що таке на чопик? Отут на чопик не посадити. Бачите? Тут треба виріз зробити, да? І посадити зверху. А якщо на чопик, оця відстань. І тепер дивіться, коли на решітку сажається, да? От сюди. Подивіться. І вони повністю ходять і не приєднують. Оцей простір. Це той самий простір. Міжрамковий, так. І про старі технології не говорю. Тепер, ти говориш, сам придумав. Не сам придумав. Є люди, котрі, крім редакції, по виданню творів Прокоповича, працювали. Пам'ятаєте, Клюйко колись надривався після одного з'їзду, демонстрував свій вулик. Так от, я вам скажу, це зріло давно. І от про ті наші дискусії, про які говорив Валерій, вони дійсно були. І я вам скажу, дай Боже, щоб любі справи вирішувалися в таких дискусіях. От. Я одержав на початку літа отаку листа. Скажіть мені, хто-небудь на 50 сторінок листа отримав чи? В житті. Ну, мабуть, отримав. Я отримав цього листа з Нью-Йорка, від Клюйкова Миколи Олексійовича. І вже от на протязі цього місяця, разів 3-4, я потім попросив, щоб позвонили, з ними вів переговори. Він теж досліджував вулики Прокоповича. Ми дивилися з ним на оцей вулик. Оце дійсно, 1851 року, черепу. Він ближче всього по тих ідеях от, і продвинув. І прийшли приблизно, незалежно один до одного, приблизно до однакових висновків. Багато де в чому ми не погоджуємося. Але основополагаюче те, що от це я вам повідав, оця річ. Місце льотка, технологія заселення розгляну подробно. По це просто можна трошки більше написати. Але вкладаючись у цей. Да, ніде про роздільну решітку. Підкреслюю, ніде про роздільну решітку. Вона буде сьогодні звучати, що він винахідник роздільної решітки. Не винахідник від роздільної решітки. Подивіться уважно працю Прокоповича. Ще раз. Але те, що він знав, хто він вуликовий простір придумав, чи Губер, не знаю, але то, що Прокопович знав про вуликовий простір, використовував його, до втулка вільно виймається. Ні в вуликах Кріста, ні в вуликах Палтоя цього немає. Розумієте? І він, почитайте уважно, разом з двома помічниками, один, котрий записував, а він виймав, а другий вирізував мед, за декілька годин нашаткували 320 кілограмів меду. Ви розумієте, це була технологія. Як було воно все запрополісовано, якщо воно не витягувалось. Так, ну, по суті справи, я сказав все. Незважаючи на значний час і зусилля, затрачені, заключення скажу, на побудову версії конструкції вулика Прокоповича ніхто так і не спробував його побудувати і випробувати на пасіці. На сьогодні на Україні немає жодного діючого вулика Прокоповича. І в світі немає жодного діючого вулика Прокоповича. Є лише інститут його імені, музейні фрагменти знаменитого вулика. Це декорація, я можу зараз доказати вам. Декорація, яка не працюватиме. І не до кінця осмислені потомками та паперові версії. Я цей вулик ставлю в себе на пасіці. Весною заселяю. І, якщо чесно, хотів би,
щоб в інституті Прокоповича з'явився такий вулик. І в день на деяких наших пасіках, кому не жалко, десь приблизно він обходиться, ну, обійшовся мені 100 баксів, так, для орієнтування. Доска цільна, липова або вербова. От. І запусти туди бджіл, і тоді багато що стане зрозуміло, мені здається. І ми теоретизувати менше будемо, і більше будемо поважати Прокоповича, да і себе більше поважати будемо. Дякую. Дякую, Василь Васильович, за цікаву доповідь.